У Києві в музеї книги та друкарства відкрився українсько-литовський проєкт «Крізь віки. Набута батьківщина», пов'язаний з історією та культурою литовських та кримських татар. За словами посла Литви в Україні Вальдемараса Сарапінаса, він присвячений прийняттю закону про корінні народи та 30-річчю незалежності України. Більше про міжнародний проєкт розкаже наша журналістка Ася Хазова. Фотографії просто неба, на яких можна простежити шлях кримських татар додому наприкінці 20-го століття, презентував кримський журналіст Микола Семена. Відвідувачі могли не лише побачити, а й прочитати історію кримсько-татарського народу на стендах виставки «Дорога, що стала долею». Я, власне, свідок всіх цих подій. І для мене ці знімки, багато з них я вже бачив, звичайно, і для мене ці знімки – це якби повернення тих миттєвостей, які я колись пережив, в яких брав участь разом із Арвідасом, Шеветасом. І це спомини про ті переживання і почуття, які тоді були в Криму. Микола Семена був засуджений російським судом за проукраїнську позицію і зараз не може повернутися на півострів. Каже, що виставка «Просто небо» допомагає людям краще зрозуміти проблематику окупованого Криму. Фотовиставку Арвідаса Шеметаса у рамках українсько-литовського проєкту ініціював «Кримський дім». Його керівник, режисер Ахтем Саїтаблаєв, розповів, що автора світлин знають майже всі кримські татари. З самого початку повернення кримських татар на свою історичну батьківщину до Криму він фіксував. Сьогодні можна вже сказати, що історію, яка насичена емоціями, яка насичена подіями, яка зараз от через саме світлини Арвідаса Шеметаса може розповісти правдиво, чуйно, емоційно і необхідну правду. Валентина Бочковська – директорка музею книги і друкарства України. Вважає, що культурно-історичні проєкти дуже важливі, особливо, коли це відбувається на міжнародному рівні. Каже, важливо пам'ятати, історія впливає на те, що відбувається сьогодні. Особисто мені надзвичайно приємно, що в цьому проєкті виступають не лише українці, а одним із головних ініціаторів цього проєкту виступають саме литовці, і що вони з такою повагою, з такою любов'ю ставляться до своєї історичної спадщини і згадують в тому числі і про литовських татар. У боротьбі за гідність та незалежність Литва стала поруч з Україною і дотепер постійно виступає на захист кримсько-татарського народу. Цей захід – ще одна нагода для Литви заявити, що ми не визнаємо окупації Криму, підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, виступаємо проти порушень прав людини у Криму. Заходи у рамках литовсько-українського проєкту відбуватимуться протягом найближчих 2 місяців у Музеї української діаспори та Національному музеї українського народного декоративного мистецтва. Ася Хазова, Микита Шевцов, новини «Правда тут».